Не впорався з управлінням. Жінка за кермом Міцубіші врізалася в електроопору на вулиці Агрономічній. У результаті аварії постраждало четверо осіб, серед них двоє дітей. Усіх пасажирів забрала карета швидкої. Обставини аварії з'ясовує слідчо-оперативна група. Відзначу, з початку року в Одеській області зафіксували щонайменше 880 дорожніх пригод з механічними пошкодженнями, причиною яких стало недотримання безпечної швидкості руху. Порушення правил дорожнього руху забрало життя 8 людей. Ще 113 осіб були травмовані.